чудове, по-осінньому прекрасне свято нині зібрало за одним столом усю родину, найближчих людей, а також тих, хто долучився до нашого вітання з усіх куточків Закарпаття, рідних і близьких, добрих знайомих, вдячних учнів та колег-педагогів Наталії Степанівни Рацюк із села Вільхівські Лази Тячівського району. 28 вересня жінка відзначила почесний 65-й ювілей. Тож ось уже третій день поспіль ця вродлива, весела, оптимістична жінка отримує привітання. І, мабуть, отримуватиме ще їх довго. Народжена у інтелігентній, добре знаній у краї родині Бокотей, Наталія Степанівна не зрадила сімейні традиції і обрала роботу на освітянській ниві. По завершенні навчання молода вчителька хімії у рідні Білки так і не повернулася, а уже в статусі дружини із коханим чоловіком, також молодим педагогом, поїхала працювати за розподілом у Вільхівські Лази. Ювілярка по цей день трудиться у місцевій школі, насолоджується спілкуванням з дітьми, передає їм не лише знання предмету, а й виховує в них людяність, доброту, вміння протистояти життєвим негараздам. Наталія Степанівна є добрим товаришем для підростаючого покоління. Дуже компанійська, легка на підйом та життєрадісна, жінка завоювала любов та повагу і серед колег. Та найголовніше для неї – затишок і мир у власній родині. Вона є справжньою берегиною домашнього вогнища. Лагідна, добра, турботлива дружина і мама для двох дітей, котрі до слова також поповнили ряди освітян. Тож нині любляча родина щиро віншує Наталію Степанівну з ювілеєм. Зичить і далі прикрашати цей світ своєю сонячною усмішкою, мудрим словом та добрими справами. Щоб легким і прекрасним настроєм був сповнений кожен день ювілярки, щоб радували своїми досягненнями діти, а згодом і онуки, не підводило здоров'я, і все задумане збувалося. Залишайтеся такою ж неповторною, молодою душею, оптимісткою, і нехай ваші крила сягають неба, а воно завжди буде щедрим на Господнє благословіння. Тож нехай в житті ведеться, як у чардаші гудеться, нехай скрипка виграває, чардаш Монті для Наталі.